постаттю в міському краєвиді, але її у цьому переліку теж немає. Ну, гаразд, вона не була, звичайно, яскравою письменницею, більше громадською діячкою. У цьому переліку немає Зузани Кінчанки, у цьому переліку немає Дебори Фогель, у цьому переліку немає ще багатьох інших. У цьому переліку немає, скажімо, Рахелі Ауербах, Рахелі Корн, Мауриція Шимеля. Авторів, які невід'ємні від міста. І для яких місто дуже часто ставало останнім прихистком або ж гробовою дошкою. Тобто вони, вибираючи реальну спільноту міста, а не уявлену спільноту нації, несвідомо прирікали себе на забуття, бо теж черговий парадокс. Ця реальна спільнота міста має коротшу пам'ять, ніж уявна спільнота націй. Може тому, що міська спільнота хоч і реальна, але дуже строката. І ці різні голоси, якими ця спільнота говорить, часто заглушують один одного. Натомість уявна спільнота нації говорить в унісон. Тому національний канон, хай він скроєний за доволі примітивними лекалами, дуже часто для автора чи авторки, яка чи який потрапляє в цей канон, відіграє роль певного поплавка, який витягує це ім'я на поверхню пам'яті. Тоді як для автора чи авторки, яка вибирає цю реальну спільноту міста, яка ідентифікує себе насамперед з містом, а не з нацією, як великою ідеєю і великою оповіддю, часто опиняється під руїнами міста, яке в черговий раз розпадається, щоб потім знову постати з руїн, так як відбулося з більшістю міст Центрально-Східної Європи, цього нашого Божого ігрища, так як Норман Дейвіс називав. Мені здається, це можна не тільки про Польщу сказати, але й про всю Центрально-Східну Європу. Мені здається, коли мені вперше до рук потрапила книжка голландського дослідника Яна Павла Гінріхса під назвою «Фатальне місто», «Львів, фатальне місто», я відчув щось на зразок такого внутрішнього спротиву, внутрішнього бурення. Чому Львів – фатальне місто? Мені цілком непогано в цьому місті, багатьом людям, з якими я на щодень спілкуюся. Вони цілком не відчувають це місто як фатальне. Але потім, коли я почав вивчати людські історії, зокрема історії письменників і письменниць міжвоєнного періоду та, зрештою, повоєнного, я розумів, що сума цих людських історій в результаті дає цю формулу фатального міста. Рахеля Ауербах в 33-му році виїжджає з Львова. Вона потрапляє в Варшавське гетто, але виживає. Її близька подруга Дебора Фогель вирішує залишитися в місті. Місто її привалює. Це не вина міста, безумовно. Це вина історичних обставин, але це теж черговий такий камінець у цей образ, метафоричний образ фатального міста. Поет Маурицій Шимель, про якого зараз майже ніхто не знає, здається, навіть перевиданню Польщі немає цього поета. Вийшла одна монографія наукова, але в всякому разі після 89-го року, здається, перевидання його віршів немає навіть у Польщі, не кажучи про переклади іноземної мови. Це дуже емблематичний образ поета, який він народився на Львівському підзамчі. В міжвоєнний час виїхав у Варшаву робити літературну кар'єру, маючи великі амбіції. Як багато хто, він рухається ближче до метрополії. Але після 1 вересня 39-го року, коли стає очевидним, що польських євреїв, загалом європейських євреїв, чекає велике нещастя, він робить дуже цікавий крок. Він з польської мови, якою він писав до того, він переходить на ідиш. Своє ім'я Маурицій він міняє на Моше і повертається до Львова, як до міста,
де, яке він, очевидно, підсвідомо відчував своїм прихистком. Тим не менше, місто його, вони його поглинуло, воно його знищило, він загинув в Янівському концтаборі. Подібним чином, багато не ідентичним, але в дечому подібним чином склалася історія Анди Екер, яка теж цілковито лежить на, очевидно, на відповідальності нас, сьогоднішніх відчитувачів нашої цієї такої напівзатертої складної ідентичності. Це поетка Анда Екер, яка теж львів'янка з такої сіоністської родини. Її батьки ще в 20-х роках виїжджають в Палестину, але вона не витримує насамперед кліматичних умов в Палестині. Крім того, вона відчуває страшенну тугу за Львовом. І вона повертається наприкінці 30-х років, вона повертається до Львова, вона писала польською мовою, теж, мені здається, вона навіть в Польщі не дуже відома. За, напевно, щасливим для неї збігом обставин, бо вона вродою, вона дечим нагадувала Зузанну Лінченко, вона була такою надзвичайно яскравою семітською зовнішності. Вона помирає, очевидно, від запалення легенів, хоча ця смерть є дуже неочевидною, дехто говорить про те, що це було самогубство. Тобто Львів її, який вона сприймала своїм останнім єдиним прихистком, теж її не врятував, теж привалив її. Чиєю сферою відповідальності зараз є ці автори і авторки? Очевидно, тільки нашою. Ніхто інший, крім сьогоднішньої реальної спільноти міста, зараз їх не витягне на поверхню, не озвучить. Вони потребують переозвучення, нового відчитування. Вони, як я люблю повторювати цю метафору, вони ніби провалилися у щілини між різними національними, великими національними оповідями. І ми мусимо, творячи цей новий інтертекст історико-літературний, який стоїть, який є сполучною тканиною між цими великими оповідями, ми тільки таким чином можемо їх витягнути. Ніякий поплавок національних історій літератури їх не витягне на поверхню. А сьогодні, я вже теж закінчую, але я мушу поділитися сьогоднішнім сильним враженням. Сьогодні ми з колегами, із Загатою, із дівчатами, фільмовцями, практично випадково натрапили на дуже цікаві історії від жінки, такої пані Ярослави Матічин, старшої пані, яка є сусідкою, яка живе по сусідству з колишньою квартирою Зузани Гінчанки. Вона живе поверхом вище. Вона знає про Зузанну Гінчанку, там вже були гості раніше до нас, які розповіли їй про Зузанну Гінчанку. Вона з нами ділилася своїми історіями. Ми запитали її про те, чи відчувала вона, чи була в неї якась близькість, якась взаємність із євреями перед Другою світовою війною і в роки Другої світової, і чи відчувала вона якусь пустку після того, як ця єврейська спільнота зникла. І вона розповіла історію сукні, яку для неї пошила її довоєнна єврейська подруга. Вона жила не у Львові, а в Верхньому Синєвидному. Там спільнота була маленькою, але тим цікавішою, як модель. Вона розповіла про сукню, яку для неї пошила її єврейська подруга Гіця, чудова кравчиня, яку в часи Другої світової війни розстріляли німці. Там біля Верхнього Синєвидного відбувалися розстріли під час якоїсь такої дуже буремної ночі, коли били громи, і вона це описувала як якийсь такий кінець світу, як вона сказала. Ми відчували ці громи і розстріли одночасно як кінець світу, тому що раніше ніколи нічого подібного не відбувалося. В неї залишилася ця сукня, сукня цієї Гіці, і вона довгий час ця сукня була єдиним спогадом для неї про цю її довоєнну подругу, одну з найкращих її подруг. І ми питаємо, а що ж відбулося далі з цією сукнею? Вона досі у вас є? І вона сказала, ні.
вона не пережила того, що відбулося після війни. Після війни їй довелося тікати з синівидми, коли почалися вже радянські репресії. Вони вирішили тікати самотужки, тікати кудись подалі з Західної України, тому що там тут було найважче, вони тікали кудись на схід. Їх там приймали люди в родини, вони там якось намагалися пережити ті найважчі часи НКВДшного, МГБшного терору, фактично, який вони вчинили в Західній Україні перші повоєнні роки. І вона залишила цю сукню в своїй колишній хаті у Верхньому Синєвидному. Мені здається, це дуже... Ця історія сукні, мені здається, дуже цікавою метафорою того, що відбулося з нашою історичною пам'яттю і з нашим жалем. Те, що ми пам'ятали про зниклих наших колишніх так, сусідів, наш, тих елементів колишньої спільноти, навіть та пам'ять не пережила всього того, що відбулося потім, після війни. І зараз ми мусимо це все, ці всі наші сукні, які десь там наші діди, батьки, і ми самі залишили в тих шафах, якось відновлювати з пам'яті. Більше іншого шляху у нас зараз немає.